Не думав я, що ми так швидко вийдемо на дві колії, але гра потребує, тому що багатько людей, багатько потребують перевезень. А один потяг, котрий в нас є на 56 людей, просто не встигає задовольнити потреби перевезення. Тому дві колії, сигнали, зараз будемо налаштовувати. Ну і, звісно, запустимо ще другий потяг, котрий буде все це діло забезпечувати. Далі, там повинні будуть з'явитися світлофори, коли з'явиться у нас електроенергія, але це дуже-дуже пізні етапи вже будуть гри. Так, давайте підготуємось. Спочатку я хочу подивитися, скільки на залізничних станціях людей. На цій 148. Що у нас тут всередині, як це працює? Зупинка, церква, центр... не бачу людей, тобто перевезення на 100% і не встигає тільки залізниця, зрозуміло. А тут у нас сміла, що? 212, капець. Так, тут теж встигають саме автівки все перевозити, тому питань немає. Залізниця, проблема в залізниці. Поїхали тоді налаштовувати. Мені потрібно розширити станцію. Депо прибрати. Не потрібно воно мені. Зараз я вам покажу, як тут надзвичайно зручно розставляти ці сигнали і в майбутньому потім їх ставити. Я, напевно, зручнішої системи від розробників ще не бачу, тому що, якщо навіть порівнювати з Transport Fever, всі, можна сказати, функції, котрі хочеться звідси перейняти, вони тільки в модах в Transport Fever. Такое. Так, тепер другу колію ведемо. Ведемо. Десь треба буде типу в іншому місці поставити і з'єднуємо. Все, є. Тепер диви, є ось тут таке діво, штамп називається. Бачиш штампики? Я вже декілька створив. Ось депо я створив, ось такий штамп. Бачиш? Ось такий. Ні, навіть це не я створював. Коротше, оцей точно я створював на депо. А оцей треба, напевно, видалити і трохи підкоригувати. Тому це я видаляю. Ага, а на депо залишаємо. А оці вже виходять штампи, котрі зробив сам розробник. І просто ставиш їх і все. Це ще не все, що цікаве. Зараз я вам покажу ще. Те, що мені дуже подобається в цій грі. Так, прибери, будь ласка. Є. Прибрав. Тепер поїхав до залізниці. Зараз я тут перетин тоді зроблю. Давай, напевно, зразу ж штамп зроблю. Ось тут. Так. Так, стандартне. Тепер диви. Якщо ти хочеш саме, ну, не втручатися, а просто ставити сигнали, то можеш нічого не змінювати. Ось бачиш, тут автоматичне налаштування. Оп, і гра тобі буде самостійно підказувати, вірно ти ставиш чи невірно ставиш, і від цього вже якби ніяких в тебе проблем не буде. Але, якщо ти хочеш більш детальніше все налаштовувати, і тебе не влаштовує це все автоматично, до речі, оце відстань між клітинками, ось бачиш, я ставлю, і відстань між клітинками автоматично пішла ставитись сигнали. Тобто я поставив відстань 7 клітинок, чому 7, зараз поясню. Натискаєш, оп, на потяг, і бачиш, ось тут довжина потяга 5,11. Я точно пам'ятаю, що в майбутньому він буде довший, навіть щось складати там до 10 клітинок. Тому я ставлю зараз оптимальне значення 7, щоб у мене були сигнали, а коли вже будуть там світлофори, електрика буде, тоді вже буду значення ставити 10. Тобто відстань між одним сигналом до іншого буду складати від 7 до 10, в залежності від епохи, в котрій я буду знаходитись. В даній епохі мені вистачить і 7 клітинок відстані. Як вам? Просто одним натиском і по всьому шляху залізничному поставились сигнали. Дуже зручно, як на мене. Так, тепер диви. Ось тут бачиш меню, де сигнали. Якщо тобі не подобається, як мені, автоматичне розміщення, поїхали в налаштування,
налаштування ось тут гри, і ось тут є сигнали. Просто береш такі автоматичні сигнали, пам, виключаєш. І тепер заходиш сюди, і у нас з'являється два, ну, можна сказати, один додатковий. Прохідний сигнал, ось так він виглядає, і маршрутний сигнал. Для того, щоб зрозуміти, куди може їхати потяг. Так, поїхали налаштовувати. Спочатку давай поставимо прохідні сигнали з проміжком 7 клітинок, як я і казав. Так, ось тут. Пах! І бачиш, аж туди до самого кінця вони поставилися. Так, тепер сюди, в інший бік. Пах! Все! Одним натиском все зробив. В один бік і в інший бік. Це мені подобається. Тепер далі трохи детальніше ось тут зараз налаштуємо. Так, я хочу, щоб, якщо вільне місце, і другий потяг позаду мене їде, він заїжджав на другу зупинку. Якщо на цій зупинці знаходиться потяг, щоб він заїжджав на другу зупинку. І вони одночасно розвантажувалися. Я знаю, що в майбутньому у мене буде скрізна станція, там буде 6 колій, там вже, звісно, буде зовсім інше налаштування, і скрізні станції ставляться в тому місці, де, можна сказати, потяг не розвертається, ну, не телепортується на місці. Тому будемо від цього ще відштовхуватися. Там вже як захочете. В даному випадку мені треба зараз так налаштувати. Сегменти. Це дуже важлива річ. Запам'ятайте, як працюють всюди сигнали, а потім світлофори, коли з'являється у вас електрика, в іграх. Це майже всюди. Бачиш, що зелененьким підсвічує сегмент. Коли потяг заїжджає на цей сегмент, сегмент зайнятий. І ось тут такий дається сигнал, що сегмент зайнятий і потяг стоїть. Що нам треба зробити? Вірно, просто розробити сегмент, щоб він трохи був менший, і потяг зміг заїхати на вільне місце. Так, тепер ставимо, дивись, сюди. Тобто звідси. Маршрутний сигнал буде якби з'ясовувати, де вільне місце, тут або тут. Але він буде зараз неадекватно працювати, тому що сегмент цільний. Для того, щоб він адекватно працював, ми беремо сегмент, оп, розрізаємо. Бачиш? І тепер зелененьким такий, хе. О, господи, я ж не гайд роблю. Вибачте мене, захопився. Я ж не гайд роблю. Ви, якщо що, пишіть в коментах. Може це комусь не потрібно, як там що налаштовувати. Так що, прошу вибачення. Поїхали тоді. Тут ще розділимо. Далі тут ставимо пресигнал. А, зачекай, нащо мені пресигнал? Тут якщо заїзд, тут не треба пресигнал. Тут потрібні подвійні сигнали. Один і в інший бік. А чому тут? Ага, все. Один в інший бік. Все. Ось такі подвійні. Ну, тут можна було б ще б його розділити. Ось так. Все вірно. Трохи подробили. На всяк випадок. Отам не треба ставити. Тут просто виїхав, тут заїхав. Це, напевно, навіть зайвий. О, оце ідеально буде. Давай, напевно, його скопіюємо в штамп. І нехай він в мене буде. Далі, диви, якщо налаштував те, що тобі подобається, береш, заходиш в штамп, копіюєш, це у нас буде заїзд на дві колії. Можна сказати, як кінцева, по типу. Дві. І ось з'явилося, бачиш? Дві колії, заїзд. Ставимо. Га. А я не бачу, щоб там подвійний сигнал був. А ну зачекай. Та, серйозно, диви, нема подвійного сигналу в цьому місці. Бо, типу, не все копіює? Або, може, він в одному місці не може скопіювати? Ну, трохи недопрацьовано. Але все одно спрощує все це діло. Все, тут поставили. Один, два є. Там не треба робити, тому що ми зробимо тільки гірше. Ага, зачекай. Зачекай, знаєш, у чому проблемка? А я тобі зараз розкажу, в чому проблемка.
Він не буде вірно працювати. Ми розділили сегмент. Ану. Так, ось тут він вірно буде працювати, а тут він невірно буде працювати, тому що він не бачить. Йому треба бачити саме оцей сигнал. А перед ним стоїть ще два. Ага. Зараз переробимо. І той штамп приберемо. Так, це прибрати, це прибрати, це прибрати. І тепер що в нас виходить? Так, тепер цей сигнал бачить сюди і сюди, і може заїхати на дві станції. Питання буде лише в тому, що вони будуть трохи призупинятися, тому що буде сегмент зайнятий. Ну тоді у цих двох немає сенсу зовсім, якщо так розмірковувати. Давай тоді приберу, будемо тоді підлаштовуватися до кожної станції по-різному. Так. Тут я прибираю штамп на всяк випадок, напевно. Давай я скопіюю цей невдалий. Невдалий. Створити новий. Так. Ай. Це тупе. Перейменувати. Мені треба просто, щоб тут два було. А можна? Можна. Все гаразд. А ну покажи. О, все, піде. Дві колії піде, мені більше не треба. Мені більше не треба. Завдання просто запустити потяг на вільну станцію для розвантаження. Так, для цієї завдання в мене це все влаштовує. Так, тепер прибираємо. Тут і тут. Далі ставимо штамп. Повернути. Те штамп, кажу, повернути. А, ні, тут повертати не треба, просто його поставити. Ну тоді ставимо. Є оцей зайвий сигнал. Прибираємо. Тут ставимо подвійний. Ага, ага. Ну все. Все, налаштували. Пропускна спроможність такого перехрестя не дуже, тому що... А що нам пропонують, до речі, розробник в штампах? Ну. Дай я подивлюсь хоча б, що вони пропонують. Так. Ага. Він пропонує наступне. Тобто сегмент... А нащо тоді тут подвійний? В ньому немає сенсу. Ось тут маршрутний сигнал, в ньому немає сенсу. Він бачить тільки один, ось тут. І все. Тут можна було і без такого сигналу. Ну в цього пропускна спроможність трохи більше. Але якби у цей маршрутний він працювати не буде адекватно. Ну добре, будемо по-своєму робити. Ми все одно знаємо як. Все, тут налаштували, тепер нам треба депо. Щоб ви довго не чекали, як я там роблю. Я вже налаштував штамп на депо. Я його просто зараз поставлю. Знаєш, що мене цікавить? Якщо там вже... Ага. Ба, він не дозволяє ставити. Диме? Тобто, якщо на перетині знаходиться... Сигнал, він каже, що неможливо поставити. Ну, воно як. Треба запам'ятати. Так, тепер повертаємо. І ставимо. Пах. Все, це я вже робив на депо. За лаштунками, щоб трохи зекономити вам часу. Так, є, там налаштований, там виїзд. Можна було трохи ближче, до речі, ось тут поставити. Давай трохи ближче поставлю. Є, тут сегмент є, тут нормально. Туди проїхали, туди заїхали. Ну, тут більше нічого не треба налаштовувати. Все, що я б тільки зробив би, це ось тут би маршрутний би поставив. Ось так. І ось тут би маршрутний поставив. По типу, якщо він сюди буде заїжджати і там зайнято, хоча немає сенсу в цьому.
зовсім. Ну, нехай буде. Нехай буде. Ставимо тоді депо. Розгортаємо. Тин-тин-тин. Все, готове депо. Давай, напевно, це я скопіюю. Перероблений. Так. Новий. От так. Все, це у нас буде депо. Будемо його користуватись. Депо. Все. Ми підготували двокулійну залізницю для потягів. Пропускна спроможність залежить від відрізку кулії, яка тут знаходиться. А якщо точніше бути, від довжини. Поїхали тепер тестувати, все ми вірно зробили чи ні. Якщо невірно щось зробили, нам зараз потяг зразу скаже: ай-яй-яй, я не зможу виїхати, або ай-яй-яй, я не зможу там чогось зробити. Якщо один буде нормально їздити, то можна зразу і другий запускати. Так. Як на мене, скрізні станції на 6 колій більш ефективні. Все, розвантажився, і ти повинен зараз виїхати. Так, все ідеально. Ідеально. Ну все, тоді нехай працює. Трохи призупиняємо час. А, мені ж треба... Давай, напевно, знаєш, що зараз зробимо? Він зараз доїде до станції. Я його зажену в депо. Подивлюсь, як сигнали працюють заїзду в депо. Скопіюю його маршрут. І тоді вже будемо дивитися, як два відпрацьовують. Так, відправити в депо. Повинен найближче поїхати. Давай так переїдемось. Поїхали в депо! Давай! Клас, ану, хочу свого. Капець, просто. Неймовірно. Ану. Ага. Ручне керування не буду брати. Можна було б зробити, звісно, на ручному керуванні. Там, здається, можна і... Ага, можна в вагоні сидіти. Ну, тут такі вагони, нічого не видно. Добре, виходьмо. Так, так, депо. Ти ще не заїхав? А зараз? О, заїхав. Все, добре. Копіювати. Так, є. Важливо. Треба, щоб вони однакої довжини були. На відрізку. Щоб один одному не заважали. І треба якийсь стандарт прийняти. Напевно, не більше 10 клітинок. Щоб довжина була потяга. Хоча на деяких, може, коліях і маршрутах можна буде трохи більше робити. Ну то таке. Так, все, два є. Працюєте? Поїхали. Давай. Треба перевірити, все добре чи ні. Де там наступне? О, можна навіть сісти, серйозно? Ух ти. А я і не знав. А вийти можна? Дайте мені вийти! Можна вийти. Не бачу, де там другий. Вон він виїжджа. Зараз ми, напевно, на нього застрибнемо. Так, застрибуємо.
Ну це, я вам скажу, це вже не стратегія. Це забавка для відпочинку. А ще з тим налаштуванням, що ми робимо, то тут зовсім буде купа цих потягів. Так, один за одним їдемо. Треба перспективу трохи змінити, не бачу. Бачу, та позаймаємось ми тими ще завданнями. Гра, зачекай. Так, ось він їде, ось тут треба зараз подивитися, щоб все добре відпрацювало. Так, хто ж встигне? Цей, здається, встигне в першу чергу. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так, жовтий, так, і поїхав на ту колію. А той повинен потихеньку рухатися. Він не зупиняється, він потихеньку рухається. Ну все, відмінно працює. Це на всяк випадок, щоб вони не затримували один одного. Тут все відмінно працює. Поїхав. Скільки там пасажирів? О, о! Те, що треба. Так. Те, що треба. Давайте на пришвидшенні спробуємо декілька разів проїхати, щоб подивитися, що все стабільно працює. Третій потяг будемо запускати в залежності від обсягів. Якщо не буде вистачати цих потягів. Так, так, все відмінно налаштували. А, знаєш, що можна? А ну стій. Давай подивимось, щоб той до кінця проїхав, і я тобі запущу тоді, щоб у вас якийсь був розрив, а не один за одним ви їздили. Так, ти звідси стартуєш, так? А він звідти стартує. Все, щоб на зустріч. Так, ну що, з цим завершили. Хочу подивитися на статистику. 607. Ну це треба почекати, так я не побачу. Що в нас по завданням? Що в нас по завданням? Вугілля, деревина. І за 10 років до 34-го року закінчується це завдання. За 10 років перевезти 1000 колод. Можна його прийняти і зараз піти подивитися, що там у нас перевезення лісу на лісопильню. Якраз поки ми там будемо займатися, тут стабілізується більш-менш перевезення. Так, ну, так, я приймаю. Як мені прийняти? Відкласти. Ага. Забрав. Це я не забрав, це я вклав. Ти серйозно? Ти мені ще й кажеш, звідки треба мені перевезти 1000 колод з цього лісу? А де він знаходиться? Та він знаходиться, бог зна де! Ні, гра вибачає, звісно, але я відмовляюсь від цього завдання. Це ти мені пропонуєш збудувати тут залізницю? Та ні. Ні. Мені ось тут подобається, де вони перевозять. І нехай перевозять далі. Дякую, звісно. Не хочу. Вугілля в будь-якому місці. Тобто вона ще, як би каже, на якому підприємстві що перевозити. Деякі завдання. Ну це тоді скіп. Нічого страшного. Я 300 жетонів зелених і так зможу заробити. Вугілля. А вугілля де у нас споживається? Давай на мапі подивимось. Поруч де у нас є, по-перше, вугільні шахти. Так. Я вже загубився, де я, якщо чесно. Ага, ось тут я. Чи ні? Господи, така велетенська мапа, я загубився. Он, де я почав.
Так, тут поруч є вугілля? Є вугілля, ось поруч, я бачу. А я якось не так дивлюсь на мапу. А, я її крутнув, і вона зовсім не так в мене відображається. Так, вугілля в нас ось тут є. Ось вугільна копальня. Але я не бачу споживача. А ну, давай так подивимось. Вугільна копальня, а хто споживає? Майстерня. Ага. Тобто споживає тільки майстерні. А де майстерні? Одна тут, господи. Чому так далеко? Там, де молоток? Ось поруч біля мене майстерня є. Це що ти мені пропонуєш оце все підрівняти? І як? Вугілля тут. Може звідси сюди закинути. Давай, напевно, з цієї вугільної шахти. Це як буде у нас? Звідси закидуємо колію. І вона йде, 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 йде. І потім сюди. А тут у нас поруч ліс є. А лісопильні нема. А вона буде працювати, якщо я... дошок не привезу. Буде вона працювати. Бач? Буде. Це найближче? Точно? А я бачу ось ближче. О! О! Ідеально. Давай, напевно, знаєш, що спробуємо? Не потягами зробити. Капець, як тут рівно. Давай трохи підрівняємо. Скільки мені на тераформування піде, звісно. Грошей не знаю, але я спробую. Так. Ага. Ага. 300. Там терформування тут, звісно. Дороге. Що в мене там на балансі? Хоч щось залишилось? Так, 1000 є. Угу. Поїхали тепер. Беремо станцію. Є. І... беремо станцію тут. Є. Депо, напевно, буде у нас тут. Є. Так. Я розумію, що це тимчасово, але треба. Щоб було. Тим паче я хочу подивитися, як віддалені оці гілки будуть працювати окремо один від одного. Так, тут готово. Що, давай зразу і вугілля, щоб не заплутатись в майбутньому. Корстень поруч. Вугілля є. А це у нас майстерня. Зачекай, вугільна коп... А! Навпаки. Це майстерня. Майстерня. А ось то вже вугільна копальня. Так, а це вже вугільна. Вугілля. Є. Зробила. Що хотів сказати? Їх можна поліпшувати, розширення робити. Бачите? Сховище вугілля збільшується, там сарай для інструментів збільшується, дерев'яні опори ставляться, і видобування вугілля збільшується. Так, скажи мені, будь ласка, який є транспорт для перевезення вугілля? О, бачу. Будемо використовувати всі види техніки. В пріоритеті у нас, звісно, буде залізниця. Залізниця. Але літаки теж хочеться, якби подивитися. Час розвитку. Що таке? Шеф, ми маємо у нас є лише один кран, тож розвантаження, завантаження. Я потім це зроблю. Добре. Скільки ви забрати? Не знаю. Давай я спочатку, напевно, налаштую.
це закрите. З вугілля. Ага. Їдеш до майстерні. Ага. Є. І тепер тебе треба скопіювати. Питання скільки? Може поки 6? Та ні, 6. 4 давайте зробимо. Я думаю, 4 вистачить. 4. Поїхали. Цікаво, які ж літаки тут будуть? Треба йому, щоб він хоча б якихось людей поставив. Це таке враження, що автоматони якісь автоматично. Дрони, точно. Дрони в 1927 році. Автоматично працюють. Слухай, а в мене ідея. Це в нас завдання по залісенню де? На краю мапи, так? Ану. Де ти там мені кажеш? Ось тут. Вірно? Тобто саме з цієї лісопильні ти хочеш, щоб я кудись відвіз ліс на лісопильню. В кількості скільки? 1000, так? В кількості 1000. І за це мені 300 буде. Я можу просто створити, а потім розібрати. Гроші ще йдуть. Вірно. Чому ні? Чому відмовлятися? Гроші йдуть, так. Гроші йдуть, витрат, можна сказати, не так вже і багато, можна і збільшити. Давай, напевно, зробимо. Що тут у нас з рельєфом? Ну, рельєф. Можна. Питання залізниці. Так, залізницю давай. Залізницю. Поїхав. Гра змушена на одному місці не сидіти. Це, до речі, дуже добре, що вона так змушує робити. І бачиш, я, виходить, трохи поспіхом пішов, щоб жетонець виробляти з дошок. А так би трохи почекав, і все б нормально було б. У мене питання, якщо я звідси і зразу проведу до наступної станції, як ти мені з'єднаєш? Тебе як з'єднує? А якщо я хочу так? Ого, воно мені протереформувало все це діло. Я щось не пам'ятаю, зачекаю, щоб воно тереформувало. Серйозно, не пам'ятаю, щоб гра тереформувала. Здається, якщо гора була, то завжди якби на гору заїжджала залізниця. І як воно виглядає, коли тереформоване? Ну, хтось тут щось вирив. Дивіться, як текстура попереду йде. Добре, нехай буде. Ставимо депо. Нехай виконує завдання потихеньку. Так, так. Скільки там? За 10 років треба, так, встигнути? До якого? Давай трохи зменшимо швидкість. До 1934-го, а в нас 1927-го. А встигнемо ми чи ні? Давай, напевно, кращий зробимо потяг. Кращий потяг. Ось, заберемо 47 миль, якраз подивимося, що він з себе влаштований. Далі. Скільки я максимально можу тебе навантажити? Ну? Ага, все. Червоним. Більше ти не потягнеш. Поганенько. Тобто ось так тільки. І скільки там виходить деревини в тебе? 42. 42 деревини. Ну, піде!
Добре, я згоден, піде. Питання, встигнемо ми виконати чи ні? 1000 деревини. Так, спочатку, напевно, заїжджай сюди, на станцію. Добре. І потім ти їдеш сюди. Де ти там? Ось сюди. Все, є. Запустити і поїхали. Виїжджай. Я тебе ще не бачу. Та він виглядає зовсім інакше, диви. Та ти що? Я не знаю чому, але мені ось подобаються саме оці парові локомотиви. Хоча електричні теж мені подобаються. 33 він деревини всього забрав і поїхав. А давай всередину. А туди на вагон. Подорожуємо. Так, а туди сюди може? Може і сюди. Це просто неймовірно. 33. Треба, щоб він повний завантажувався і переїхав. Там щось, диви, автоматично все розпилюється. Добре. Зараз треба подивитися, щоб він повний завантажувався. Почало рахувати? Так, 33 почало рахувати. Тобто у нас... Скільки це виходить? 34, а в нас який? 27 рік. 27-й. Скільки ми за місяць перевозимо тієї деревини? 7 років, коротше. Я думаю, за 7 років він встигне туди-сюди і навозити їх. Сподіваюся. А якщо не встигне, що ми можемо зробити? Додатково потяг. Коротше, це тимчасова залізнична гілка. Ми її потім приберемо. Я хочу, щоб він постійно... Він не навантажується. 34. Повний не навантажується. Ага. Січень 28. Щось так швидко йде. Я думаю, не встигне. Давай зробимо так. 1929 році зайдемо, подивимось, скільки він перевіз цих колод, тому що зараз 29 січня, це один рік він буде працювати. Скільки він перевіз за один рік? Зараз 67. І якщо нас не буде влаштовувати саме кількість перевезеної деревини, котру він на лісопильню відвіз, ми тоді додатково другу колію робимо і запускаємо додатково ще один потяг. Я думаю, до цього часу у нас буде певна кількість грошей, щоб це зробити. Так, тут поки залишаємо. Перевезення деревини. До будь-якої майстерні перевезіть 200 деревини. Тут немає часу. Вугілля. Вугілля потихеньку почало перевозитись. Зараз я тільки натисну, подивлюсь. Так, це ми ось тут. Чи мені здається, чи мапа аж занадто велика? Ага, он вона де. Капець. Це якийсь велетень. Добре, нехай перевозять. Пішли з інспекцією, подивимося, що ми там налаштували. Додатково треба ще потяги чи ні? Ні, 8 людей. Додатково потягів не потрібно. Бачиш, тут все встигають перевозити. Все, що я можу зараз зробити, це, напевно, трохи місто, ринок. А ну давай ринок. А ну по статистиці, що він дасть?
Інформація. 17 з 24, тобто ще може побудуватися 7 будинків. Давай тоді почнемо. Ринок. Ага. Тобто він зелененьким має вплив. А скільки клітинок? О, тобто краще його десь ось тут будувати. Я думаю, не обов'язково, щоб він... Оу, а це що? По типу задоволені, що ринок вам побудував? Диви. Капець, як воно все виглядає файно. Що ми ще можемо зробити, Ано? Швидкість завантажується. 37, я бачу, завантажується. Нам треба зараз зробити так, щоб вони постійно були повні. 23 людини. А тут я ринок можу зробити? Розширення? Можу. Тут тільки немає такого місця, як там, на 6 клітинок. О, ось тут є. Там дорога насправді перетинається. Але чому б ні? Давай. Ага. І що це за буст дає? Тому я вже не пам'ятаю. 13 житлових будинків доставлення. Ага. Диви. 1300 з 929. Все. Генерація 3.4 складає наразі. Сорокине. 3.4. А тут скільки генеруєте? 4. Угу. І вам треба перевезень 1700. Треба, напевно, під'єднувати ще одне місто. Або покращити ці міста. Давай подивимось, що тут ще по розширенню є. Є колодязь. Охоплення 1. Давай тут колодязь побудуємо. Клас. Та ти що? О, диви, поліпшився будинок. А що, кожен будинок? 4,5, диви, стало. Було 4, стало 4,5. Тобто воно надає бонуси. Ага. Ну все, тримайся, гра. Хе-хе-хе. Зараз я зроблю, щоб в мене потяги постійно були по 56 людей. А я можу декілька таких будувати? Можу. Тобто, тут колодязь. А як він охоплює? Публічні послуги. Я згадав, тут ще потім алея, пам'ятник є. Ух ти. Та ти шо? Ну, припустимо, я б хотів би алею звідси зробити ось так. Ой. Приберу. А вона ніякого бонусу не дає, тільки для краси. Пропоную ось тут ще ринок побудувати. А ось тут знести будинок. Подивитися, як він відбудовується. І провести дорогу далі. Так, зачекай. Ага. А ось тут, де я там хотів ринок. Розширення. Шинок, до речі, диви. Охоплення 2. Ага. Охоплення 2. Шинок я можу отам побудувати. Давай тут ринок побудуємо. Зона розбудови міста. Та ти що? Житлові будинки нові з'являються. Тобто я можу якби зарезервувати, де будуть з'являтися нові будинки. Тобто треба 3 клітинки, щоб навколо було.
Клас. Зона заборони забудови міста. Вау. Коротше, мені вже подобається все. Ринок ставимо сюди. Я вже зрозумів завдання. Зробити, щоб все було зелененьке. Будинок покращується, диви. Диви? Я тільки ставлю, одразу будинок покращується. 5. Так, так. А що там треба на шинок? Ану, я хочу шинок. Вугілля, здається. 100 жетонів вугілля, в нас 90. Тобто ми зараз можемо цей шинок побудувати. Так. Можемо побудувати шинок. Тобто тут вони... Як і містобудівельно трохи зробили. Пропоную цей, цю хатинку знести, провести далі дорогу. Ага. Так, скільки я там казав? 3? 1, 2, 3, тобто на четверті десь клітинки, ось так найвигідніше будувати. При умові, що якщо там буде або ринок, або ще щось. Ану. І звідки тут дорога забралась? Ні, ніяких дорог. Я хочу тут запланувати сам. Геть, не хочу. Ну все. Все, я захопився, це капець. Якщо буде багато серій, то ви будете в захваті. А я в захваті, що буду так швиденько розвиватися. Хочу зона розбудови міста і ось тут поставити. Запланувати, щоб навколо ринку, що? Так, ось так, щоб навколо ринку, це все була забудова. Можна мені так зробити? От так. А, в мене немає грошей, всі гроші використав. Та! Цікаво, як вони будуть будуватися, чи зона розбудови міста. Тут з'являтимуться нові будинки. Я зрозумів. А скільки чекати? Добре, поки ми будемо чекати... О, щось пішло. Чи ні? Ні, здається, просто... Вони там знаходяться, все. Все, я можу шинок побудувати. Шиночок. Ану сюди. Розширення. Шинок. І що? Недостатньо жетонів. Зелених жетонів недостатньо в мене. Ну добре. Тоді я трохи пришвидшення зараз роблю. Де потяг? Ану йди сюди. Дай я подивлюсь, скільки ти набираєш пасажирів. О, 51 пасажир. Ти диви. 51 пасажир. Везе туди. Там скільки було? 1300 перевезень, щоб апнувся ось місто на наступне. Зараз ми зробимо, знаєш як? Ну, може не зараз, а з часом. 33. Щоб місто один одного апало. Тобто підіймалося самостійно, потихеньку. Так, диви, було доставлення 1300. Тобто 1300 ми досягнули, і зараз наступне 1400. І диви, тут якесь забруднення, обмеження є. Угу. Я зрозумів. Шинок, я можу побудувати? Так, 1930 рік. Я прогавив, не побачив, скільки перевезли вони там чого. 273 колоди вони перевезли. Я не встигну за 4 роки. Вугілля ми виконали. Ага. Так, збудуйте, що на менше 3 поліпшені станції зробили. Залісення. Ну це як челендж, слухай.
273, 30 рік, січень. А в нас тоді скільки було? 63. Тобто за один рік він перевозить 100. 100. У нас 4 роки. Тобто тут буде 600. Ну майже 600, може там 700 буде. 700. І в нас не вистачає 300 всього. Тобто, якщо ми зараз вкладемось, зробимо там дві колії, то ми зможемо виконати це завдання. Ну, потім, звісно, прибрати, але все ж таки зможемо виконати це завдання, і в нас буде 300 зелених жетонів. Хочу, приймаю челендж! Де я там його будував? Ось, ні, не тут будував, це вугілля. Заплутався. Ось край мапи, тут я його будував. Так. Слухай, може ти не повний їздиш? Я он бачу, ти порожній їдеш. Це ти куди? Порожній. А може просто поліпшити ліс? Буде більше деревини? Є ж такий шлях. Он диви, розсадник деревини. Давай поліпшимо. О. Склад лісоруба. Це у нас проблема в чому була? Він їздив неповний, вірно? Якщо я зараз би додав би ще другий потяг, то б це б не вирішило проблему. Генерується просто замало. Вірно? Вірно. Давай тоді ось тут отак лісоруби зробимо. І скільки ти зараз видобуваєш? Всього один, три виходить. 2,5 написано. 2,5 колоди. Так, я хочу на тобі трохи проїхатись. Ага. Поїхали. Проїхатись, подивитися. Капець. Слухайте, вона така динамічна. Гара. Змушує там трохи щось зробити, там трохи щось зробити. Трохи тебе відволікає. Неймовірно, просто неймовірно. Тобто ми не сидимо на одному місці, там якусь проблему вирішуємо. Ми вже, дивись, скільки дій зробили. 18, 36... 42. Тепер він повний завантажився. Ага. І скільки на... 12. А скільки ти споживаєш деревини? Ти споживаєш деревини 3 максимально. Я тебе зрозумів. Тобто тепер мені треба прослідкувати, щоб за цей рік скільки він зможе перевезти. Ану давай максимально. Березень місяць. Квітень. Капець, ти довго як їдеш. Вивантажився. Травень. Травень, виходить, він 1 травня десь стартував. Червень. Серйозно? Тобто тобі на все про все треба один місяць з копійками? Ну ти тепер повний завантажуєшся по 42. Один місяць з копійками. Ну і скільки він перевезе? 270 було. Давай почекаємо. Серпень. Це як воно зараховується? 357. Вересень. Жесть просто. Тут час утить дуже швидко. Хочу просто прослідкувати, як їх виконувати. Завантажився 42. Жовтень. Ти серйозно?
А, диви, тільки зарахувало. Тобто воно зараховує, якби, коли воно перероблює. Цікава механіка. Чи забирає, чи як, а ну. Ось перевози сюди. Ти зараховуєш? Ні, не зараховує. Тобто воно зараховує лише тоді, грудень місяць, коли він бере з цієї зупинки. Ага, так я можу на цьому відігратись. Я можу на цьому відігратися. А ну зупинись. Тобто все, що мені треба, щоб просто звідси забрали якнайбільше. І навіть якщо він буде рухатись повільно, то все одно. Так. Нас залишилось 3 роки. Мені здається, не встигне згенеруватися. Хоча тут 163. Що, другу колію вистачить побудувати? Вистачить. Давай тоді зробимо. Давай тоді зробимо. Ага. А ось уже, бачиш, проблема. Я не можу на косу поставити. Ось тобі і проблема. На косу неможливо поставити. Добре. Добре, як скажеш, гра. Як скажеш. А, не те. Не те, не те, не те, не те. На косу, кажеш, неможливо поставити. Як це можна вирішити? Якщо... От так. Це ж занадто близько виходить. Так, вірно ж, гра. Ну, можна сказати, занадто близько. Але вручну я можу це зробити. Ага. Тобто все ж таки можна обійти систему, так? Ну і це добре, якщо можна обійти систему. Так, тепер поїхали далі. Далі, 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 далі. Щось там каже, що не вистачає грошей на тераформінг. Чи вистачає, чи ще? Капець, воно просто мені не дає вивести, як я хочу. Так, добре. А якщо звідси? А, я не з'єднаю. З'єднаю, все з'єднаю. Нічого страшного. Зараз вирішимо проблему. Все з'єднається. Буде просто ось так. А ось тут я не розумію, чому воно не хоче так з'єднувати. Так. Так, так. Будування на косу тут дуже поганеньке. Я б сказав би навіть неможливо. Тобто все треба робити за квадратами. Ага, по типу грошей не вистачає, воно мені вирішило так з'єднати. Та мені все одно, з'єднайся хоч як-небудь. Як я тут буду перетин робити? Добре, нестандартна ситуація, нічого страшного. Головне завжди знаходити вихід. Ага, з'єднується, добре. Сюди. Тут, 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 сюди. Так, це ось так. Далі, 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 далі. Чому ти там не хочеш? Ну, подвійне мені треба. Не хоче подвійне ставити.
А ось тут. Ну і в інший бік. А, я не титиці. Все. Я не титиці. Ось це треба титиці, щоб зробити подвійне. Готове. Там готове. Там поїхали. А, все нормально. Тут ставимо сюди. Так, тут виїзд, тут подвійний. Один в другий бік, один в другий бік. Є. Тепер. Депо. Прийдеться, напевно, самостійно зараз все налаштовувати. Заходимо в депо. Бляха, я, напевно, там затягну. Давайте вже спробуємо виконати там, раз так швидко. Все минає тут. Так. Максимально, скільки ти зможеш? Ось стільки зможеш. Добре, питань нема. Тепер. Заїжджаєш на станцію. Ага, і потім аж сюди. Ще раз, аж сюди. Добре. Молодець. Скільки у нас там грошей? 76. Не вийде скопіювати. Ні? Хоча, зачекай. Скільки грошей? 76. Може, вийде. А, вийшло здублювати. Це все, нуль. Грошей нема. Виїжджай! Виїжджайте. Зараз подивимось. Як ми тут що зробили? Поїхали, проїдемось. Уху, полетіли. Капець. Він там їздить, капець просто. Але працює. Так, на косу повернути штампи неможливо. Зрозуміло. А той поїхав туди. Все. Ну що, давай тоді чекати. Зможу я виконати його чи ні? По-перше, 525. Я, напевно, ще додатково один потяг запущу. А як... А сенс. Якщо не буде вистачати деревини, сенс його запускати. Вірно? Тобто цей завантажився. Давай, напевно, просто пришвидшимо розширення. Отак, пришвидшимо деревино, щоб йшла на станцію. Та, бачиш, тут 47 деревини залишилось. 3,2 видобування. Це максимально те, що я можу його? Угу, максимально. Максимально. І що виходить? 651. Ну, я думаю, вони впораються. 100%. Хочу подивитися, як він на станцію залетить. А, напиши. Та-на-та-на-та. Ну, що ти там? Та... Ну, це неймовірно. Клас. Добре, давай. Максимально ось зараз пришвидшусь. Треба за станцією понаглядати. Ось ти заїжджаєш. Так, бачиш, воно... Працює тоді, коли вони заїжджають і забирають цю деревину. Головне, щоб тільки деревини вистачало. Деревини наразі вистачає. Щось я переймаюсь, напевно, якщо я ще один потяг запущу, то це нічого не дасть. Добре, давай почекаємо, поки зараз виконується завдання. Ну що ж, останній потяг їде. Зараз повинен якраз
і виконати завдання. Давай трохи пришвидшимо. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. От молодець. Красунчик. Все, завдання виконано. Диви, навіть 500 дали. Це за засрочене виконання. Дякую, дякую. Ну що, треба потім, напевно, все це розібрати, хоча там написано перевести дошки кудись в інше місце. А я б, напевно, тут би з ними поки не працював би. Якщо чесно, дошки у нас в іншому місці. Де? Де? В якому? В якому саме я дошками займаюся? Ось тут я дошками займаюся. Так? І краще на мене ось тут все розвивати, все це діло. Майстерня там. Нічого собі майстерня, Бог знаде. Тут майстерня поруч. А там, де ми виконували завдання, майстерня зовсім. Ого-го-го. Можна розбирати тут все. Можна розбирати і не перейматися. Можна розбирати там і не перейматися. Давай повернемось сюди. Ну що, ну як вам? Як на мене, досить таки динамічний тайкун. Досить таки динамічний тайкун. Тобто, я реально відпочив. І динаміка є, і будівництво є, і перевезення є, і якби поліпшення міста є. Якщо все докупи збирати, є. Завдання є. Тобто, челендж якийсь собі можна зробити. Неймовірно. Зручність. Тобто все. Все є для того, щоб дуже файно відпочити. Пишіть, як вам в коментах. Якщо сподобалось, ставте подобайку. Ну і зустрінемось в наступній серії. Я думаю, будемо розбирати стару лінію, поліпшувати міста, заплановувати міста і збільшувати імперію потягів. Дякую за перегляд. До побачення.